Ваша робота не допитувати нас. Тут ви тільки очі і все. Нагляд триватиме 2 тижні. Мінятися будете о 5:00 ранку. Обговорювати будь-що вам не вільно. 14-го дня кожна з вас подасть своє окреме свідчення. Хвилинку, панове. Може, мені хтось пояснить, що не так з дівчинкою? Анна О'Доннелл давно не їсть. А конкретно, як довго ця дівчинка не їсть? З жовтня. Так не може бути. Руки вгору і очі широко. Нервуєшся трохи? Чого нервуватись? Довго голодувати – це небезпечно. Навіщо їсти? Адже є манна. Небесна. Вона поживна? Дуже. Анна тане на очах. Ще та актриса. Це для її спасіння. Як ти почуваєшся, Анно? Все чудесно, пан отче. Дякую. Чому чужа людина влізає поміж дитиною та батьками? Я ж тут для того, щоб виявити правду. Хрест мій найдорожчий животайний, що оступлений ніжним тілом Спасителя. І я благаю вас нарешті схаменутися. Як ми прорахувалися, що виписали цю сестру ще із Англії. Ще змитий, зрошений. Майже совість! Його святою кров'ю, амінь. Та що ви знаєте? Прости мені. Всяк буває обраний.